Усміллі при міському будинку дитячої та юнацької творчості діє шаховий клуб «Вертикаль». Веде його справжній ентузіаст своєї справи Анатолій Карчевський. Він відповідально тренує юних шахістів, і вони показують високі результати. На минулих вихідних проходили змагання у нас обласні серед дівчат та юнаків до 12 років. Наші діти показали прекрасні результати. Тож в урочистій атмосфері привітали вихованців шахового клубу «Вертикаль», що здобули перемоги. Міський голова вручив подяки міського виконавчого комітету талановитим юним шахістам. Нагородити подяками вихованку шахового клубу «Вертикаль» за перше місце чемпіонату Черкаської області шахів серед юнаків та дівчат 21-го року за активну участь та малий внесок у розвиток шахового спорту Поліну Бессонну. Багаторазова чемпіон. Я тебе вітаю, дуже молодець, бажаю тобі процвітання, успіхів і далі показувати результати не гірші, а то краще і краще. Вихованку шахового клубу «Вертикаль» Мирославу Карпань. Умниця, молодець, так тримати. За перше місце чемпіонату Черкаської області шахів. Дозвольте нагородити вихованку шахового клубу за перше місце чемпіонату Черкаської області шахів Соломію Білан. Чемпіонка, молодець, так тримати. Буде грати в 16 країн. Подякую виконавчого комітету вихованця шахового клубу «Вертикаль» також за перше місце чемпіонату Черкаської області шахів серед юнаків Денис Яненко. Так тримати, молодець. Уразовий чемпіон області. Була високо оцінена праця Анатолія Арсентьовича, який вкладає свою душу у виховання шахістів. Ті успіхи, такі результати показують тільки завдяки тренеру, вчителю, вихователю, вихованню батьків. Тому подякувати перш за все батькам, що займаються з дітьми. Ну і друге, Анатолію Арсентьовичу Карчевському дозвольте за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагонний внесок у виховання підростаючого покоління та розвиток шахового спорту нагородити Карчевського Анатолія Арсентьовича. Також в цей день відзначили подякою внесок керівника Смілянського районного козацтва громадського формування «Горішні плавні». Особистий вагомий внесок у справу збереження культурної спадщини Черкащини, багаторічну активну співпрацю з Смілянським міським краєзнавчим музеєм у справі поповнення музею історичними артефактами. Нагороджується Мишеченко Ігор.